Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 жовтня середи. Сьогодні у випуску. Проїзд за півціни. Сумські студенти борються за законне право на пільги у громадянському транспорті. У Сумах засилля незаконно розміщеної політичної реклами. Городяни обговорили перейменування вулиці Радянської на Олени Гладких. У Сумах діти бійців АТО харчуватимуться у школах та дитячих садочках безкоштовно. Відповідне рішення ухвалив міський виконавчий комітет. Перелік категорій дітей, які користуються пільгами на харчування у закладах освіти, буде розширено. До нього включать малечу, батьки якої беруть участь у бойових діях на сході України. Вартість безоплатних обідів в загальноосвітніх навчальних закладах для дітей, батьки яких є учасниками антитерористичної операції, які захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і беруть безпосередню участь в її проведенні, на період в зоні АТО та дітям загиблих батьків під час проведення антитерористичної операції з розрахунку 50 гривень в день на одного учня, так, як і отримують діти-сироти. А діти дошкільних закладів, середня вартість харчування 13, тому 13 гривень виходить безоплатне харчування для таких сімей, члени яких перебувають в АТО або загинули, не дай Бог. За словами міського голови, Суми є ініціатором багатьох пільг, які направлені на підтримку сімей учасників АТО. Міська влада готова підтримати й інші ініціативи щодо надання додаткових пільг. Проїзд за півціни. Сумські студенти борються за законне право на пільги у громадському транспорті. У пошуках справедливості дійшли до суду. Зізнаються, стараються не лише заради власної економії, а й задля популяризації тролейбусів. За свої законні права студенти борються вже не перший рік. Ані колишня мерія, ані суд не підтримали молодь. Але це не завадило спробувати їм ще раз. Кілька днів тому сумська студентка Юлія Трофімцова таки виграла справу. 15 жовтня суддя Зарічного районного суду виніс рішення до комунального підприємства «Електроавтотранс», яким фактично зобов'язує надавати можливість студентам їздити в тролейбусах за піввартості квитка. Та зобов'язує перевозити комунальне підприємство «Електроавтотранс» студентів як пільгову категорію. Така маленька перемога дала потужний поштовх справі. І хоч рішення стосується конкретної людини, активісти налаштовані боротися за пільги для всіх студентів. Тим паче закон на їх боці. І старий закон про вищу освіту, який перестав діяти, і новий, регламентують право студентів на пільговий проїзд в міському, приміському і міжміському транспорті. Тобто студенти мають право їздити не лише по місту, не лише в тролейбусах, а й в маршрутках. І абсолютно таке право не залежить від форми власності. Свої вимоги студенти поки обмежують тролейбусами. Зізнаються, цей крок обумовлений не лише бажанням економити, а й популяризацією громадського транспорту. Якщо ціна на проїзд буде вдвічі менша, молодь пересяде з маршруток на тролейбуси. Якщо не можеш продати, що робити? Зниж ціну, і тоді до тебе будуть прийти покупці. Тут те ж саме. Тролейбус він їде постійно, у нього є свій графік, кількість машин вже давно зареєстровано, тобто сталий графік. Будуть там люди, будуть кошти, не будуть, він все одно буде їхати, пустий, але буде їхати. Наш задача – забити туди студентів. Нехай це буде піввартості квитка, але це будуть гроші. Живі гроші, які будуть йти в управління, а не кудись там, комусь там. І не зрозуміло, як. Студенти готуються до громадського обговорення, куди запросять мерію і тролейбусне управління. І хоч підтримки влади досі не отримали, сподіваються на порозуміння. Бо переконані, виграють від цього не лише вони, а й місто. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах засилля незаконно розміщеної політичної реклами. Мова йде не тільки про плакати, розміщені на деревах та стовпах, але й про інші конструкції. Заступник мера Віктор Волонтерець запевняє, такі дії не залишаться безкарними. Ситуацію з розміщенням передвиборчої реклами заступник міського голови Віктор Волонтерець називає критичною. У місті визначено 43 місця, де агітація може знаходитися на законних підставах, але насправді розміщуються будь-де. По-перше, це стовпи,
по-друге, це дерева, по-третє, це паркани, і по-четверте, навіть на під'їздах будинків, використовуючи фарбу, наносяться відповідні призиви голосувати за того чи іншого кандидата в народні депутати. Ставлять навіть додаткові розтяжки, примудряються це зробити сьогодні, і ставлять навіть пілари, це стаціонарні рекламні установки, на яких розміщують свою рекламу. Це питання підіймалося і на останній апаратній нараді. Міський голова настільки обурився засиллям незаконної реклами кандидатів, що дав доручення розмістити приклади найбільш яскравих порушень на сайті мерії. Треба їх сфотографувати і одразу на наш міський сайт. Хорошо? Пошліть, будь ласка, зараз прямо якогось. Це просто буде, я думаю, що після цього вони повинні познімати, це така зараз буде ганьба. Бачите, що і на чому приклеїли. Це ума у людей взагалі немає. Окрім цього, мерія повідомила про порушення розміщення реклами окружній виборчій комісії. Вони мають зробити кандидатам попередження або навіть виключити їх з виборчого процесу. Також за порушення правил благоустрою на деяких кандидатів складені адмінпротоколи. Віктор Волонтерець зазначив, що 24 жовтня міська влада має прибрати політичну рекламу, і вона це зробить, але тільки у тих місцях, де вона знаходиться на законних підставах. Я сьогодні говорив і підтверджую ці слова. Те, що встановлена реклама або розміщена реклама кандидатами не в установлених для того місцях, орган місцевого самоврядування не буде приймати ніяких заходів. Нехай вона висить і 25-го, і 26-го. За те, що вона буде розміщена в ці дні, уж точно кандидати в народного депутати позбавляться своїх мандатів як кандидати, тому що це буде грубим порушенням закону про вибори народних депутатів України. Заступник міського голови переконаний, ті кандидати, які діють протизаконно, не мають бути депутатами Верховної Ради і представляти у ній інтереси обласного центру. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах відбулося громадське обговорення щодо перейменування вулиці Радянської на Олени Гладких. Яке рішення прийняли, знає Ігор Стрільцов. Народилася у Сумах, мешкала на вулиці Кірова, нині Кондратєва. З дитинства захоплювалася живописом. У 1994 році стала одним із наймолодших членів Національної спілки художників України. З 98-го – член Міжнародної федерації художників ЮНЕСКО. Персональні виставки проходили у Росії, Франції, Італії, Македонії, Угорщині. Її життя несподівано обірвалося у 2010-му. Нещодавно батьки Олени звернулися до міськради з пропозицією вшанувати ім'я їхньої доньки у назві вулиці. За законом, такі рішення має підтримати громада. На думку ж міської влади, проблем у жителів вулиці з її перейменуванням не буде. Це і паспортні столи, бюро технічної інвентаризації, комунальні підприємства, міськ світла, водоканал і інше. Тому негативного досвіду такого я не знаю. Будь ласка, будьте толерантні, виважені в нашому сьогоднішньому засіданні. Слово бере друг родини художниці як представник ініціативної групи з перейменування. У нього були виставки в Америці, в Англії, во Франції, в Іспанії. Його роботи є поставлені в Сумському художньому музеї. Вона завжди була, прежде всього, патріоткою. Їй, будучи в кругах художників, звісним чоловіком, їй подали остатися неоднократно. За границей, у вас будуть виставки, вас будуть знати, у вас будуть гроші, у вас буде популярність. Ні, вона в Сумах родилася і в Сумах всю життя прожила. Однак жителі вулиці не раді таким змінам. Олексій Семашка, науковий співробітник Сумського художнього музею, цього разу віддає перевагу громадським інтересам. Я з глибоким уваженням, з пієтетом я відношусь до цієї жінки, Єлені Гладких, як художнику, як чоловіку. Я горжусь тим, що некогда на славній вулиці Кірова, а нині Герасима Кондратєва, жила і займалася творчеством Єлена Гладких. Я крайне рідко буваю категоричним в своїх суждениях, але сьогодні я безкомпромісно заявляю о недопустимості перейменування вулиці і о її нецілесообразності. Він стверджує, що більшість жителів вулиці – люди похилого віку, яким буде важко ходити по різних інстанціях, щоб внести зміни у документи. Його підтримують присутні. 208 квартир.
всього на вулиці, і ще частні будинки. І всі практично 96% жителів, це 225 підписів зібрано проти перейменування вулиці Радянської. Та також проти будь-яких ідей перейменування в подальшому, щоб це питання більше не піднімалось. Крім витрат часу та нервів, більшість лякає фінансовий бік питання. Мовляв, можливі непорозуміння та плутанина. Большинство із нас, 90%, родилось в Совєтському Союзі. Це не вичерпно. Услуги органів реєстрації МВД України. Це стоїть 44 гривні 50 копійок. Плюс наше время, потраченное в очередях к паспортисту. Дальше. Все, что касается, у кого-то где-то кредит, ГАИ, загранпаспорт, в общем, все, что касается паспорта. Умер, вышел замуж, поменял фамилию, развелся, там, перевелся, все. За все мы будем платить. Ще один відомий у Сумах мешканець Радянської, голова обласної спілки фотохудожників Ігор Ройченко запропонував владі такий варіант. Наложить мораторій. Пока происходят у нас военные действия, война на вот эти все переименования. Сколько денег надо для того, чтобы перекрыть наши крыши на улице Советской? Нам постоянно нам обещают, крыши текут, дома замокают, а мы переименовываем улицы. Ура! Мы хотим еще немножко пожить нормально. Спокойно пожить. Почему мы должны быть все время в борьбе? Даже за такі мелочі, як ви говорите, перейменування вулиць. Тепер надані пропозиції будуть розглядати депутати міськради. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ. Продовольча безпека Сумщини забезпечена 100%. Аграрії нарощують обсяги виробництва і область вже займає друге місце в Україні за показниками продуктивності сільськогосподарської продукції. Гречка, картопля, просо – все, на що родюча сумська земля є в достатній кількості і навіть більше. Продовольча безпека регіону забезпечена 100%. Нині на фінішній прямій – збирання зернових культур, окрім кукурудзи, соняшника та сої. Як результат, понад 2 мільйони тонн зерна вже в скарбниці. Очікують ще півтора. Якщо говорити за основні показники економічні, то дійсно економіка сьогодні стабільно працює в сільському господарстві. Ми по року очікуємо десь в межах 105-106% виробництва валової продукції, якщо брати в цілому. Це позитивна динаміка. Саме час попіклуватися і про озиму культуру на наступний рік. Під урожай вже засіяно понад 230 тисяч гектар. Втім, погодні умови даються в знаки. Ми збільшили посіви озимих культур практично на 27% порівняно з минулим роком. Стан озимих сьогодні нас не задовольняє. Дійсно, то не було опадів, то пройшли опади, посіяли. Сьогодні маємо, на жаль, зріжені всходи, ще не всі озимі отримали всходи. Тому є ризики на 2015 рік, є ризики, але я поки не бачу в цьому проблеми. Ми подивимося, який буде в нас все-таки кінець жовтня місяця і листопад місяць. А ось підбити підсумки залучених у 2014 році інвестицій в галузь можна вже сьогодні. Ця цифра сягає півмільярда гривень. Втім, одвічні проблеми села, на жаль, з мертвої точки не рушили. Багато сьогодні лозунгів про те, як хто планує реформувати село. Сьогодні багато підписують меморандум і так далі, але результат, я вважаю, сьогодні це він так. Сьогодні є, завтра немає. Так, сьогодні дійсно повинна бути державна програма в цьому плані. Чому? Відповідальність сьогодні на селі повинні на себе взяти в першу чергу громади. Далі, голова сільської ради повинна взяти на себе відповідальність із тими, хто сьогодні працює на селі. Це і підприємці, це і керівники державних установ. От тоді буде багато питань знято. Поки ж аграрії розраховують на себе та допомагають мешканцям Сходу. В міста, звільнені від терористів, Сумщина відправила вже понад 270 тонн продовольчого вантажу. Ніна Полстовська, Володимир Спасьонов, АТВ. Свято на честь покровительки Сум. Городяни пройшли хресною ходою вулицями міста зі списком чудотворної ікони Корсунської Божої Матері. Про що просять сумчани у Богородиці? Далі у нашому сюжеті. Багато років вона вважається головною святинею Спасо-Преображенського собору. Чудотворна ікона Божої Матері відома під іменем Корсунська. Ще її звуть Прозренна.
за чудо зцілення сліпої від народження дівчинки. У 2009 році образ викрали з собору. Нині замість нього під час молитовного обходу вулицями проносять старовинний список ікони. За традицією робляться двічі на рік – після Пасхи та 22 жовтня, у день свята Корсунської ікони. Перша така хресна хода відбулася рівно 155 років тому. И сегодня ликует небо и земля. Я всех поздравляю с праздником и желаю, чтобы по молитвам Пресвятой Богородицы Господь наш Иисус Христос хранил в мире и благоденствии наш богоспасаемый град Суми и всех сумчан. С праздником, дорогие братья и сестры! С проханням миру молитви до Богородиці звертають і парафіяни. Прежде всего, просила бы мира в нашей стране, благополучия, чтобы не было раздора. Пресвятая Богородица, спаси нас. Сегодня у нас очень большой праздник. Праздник Божьей Матери, покровительницы нашего города. Мы все очень рады. И хочется, чтобы все сумчане и жители нашей области почтили этот праздник, приходили в храм и молились за мир и любовь и здравие. Ну, что хотела бы пожелать? Прежде всего мира. Конечно же мира. Покрова Пресвятой Богородицы. Божьего заступления. Ну и, конечно же, доброты всем. У меня как раз сегодня день рождения, и каждый год я отмечаю его в храме. Спасибо, Господи. Самое главное сегодня, что хочется просить, чтобы мир был в домах наших, в городе, в нашем стране. И чтобы войны не было, чтобы все было хорошо. Да. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. До СНАУ з медалями. Студенти вишу гучно заявили про себе на чемпіонаті України із військово-спортивного багатоборства. П'ятеро вихованців СНАУ стали володарями срібних і золотих нагород. Крім того, виконали норматив майстра спорту України. СНАУ найкращий! Справжні тріумфатори харківських змагань. Свій шанс вони не прогавили. За нагороди боролися в двох дисциплінах – стрільба і рукопашний бій. Цю науку, як показав чемпіонат України, студенти вишу знають на відмінно. Ми вже їздимо другий рік. В тому році теж виступав на чемпіонаті України, зайняв тільки третє вже місце. І на чемпіонаті світу теж мав змогу виступати, теж третє місце. Цього року підвищив свої досягнення. Я перший раз на цих змаганнях. Дуже хвилювалась, але мені сподобалось. Людмилі Слободі досвіду не позичати, як і титулів. Чемпіонка світу розкриває секрет спортивного успіху. Без великих тренувань і сили волі ці змагання і перемога б не далася так легко. Із тріумфальним виступом спортсменів вітає ректор СНАУ Володимир Ладика. Ви не тільки підтримали імідж Сумського національного аграрного університету, але підтримали імідж і Сумської області. Це дійсно дорого стоїть, і найголовніше, що це той період зараз, в якому от патріотичність, тим більше пов'язана іще з військовими видами спорту, вона стала, ну, наскільки актуально, що її переоцінити сьогодні дуже важко. Молоді, що сьогодні є взірцем для інших, окрім подяк, ректор презентує ще й патріотичні подарунки. Оця книжка, по суті, ну, я її вважаю, це як другий заповіт. Якщо її прочитати, то дійсно з'являється почуття національної гордості. У студентів є привід пишатися не тільки країною, а й університетом, бо тут для них створено усі умови. Для тренувань – атлетичні зали і велотренажери. Не було б цих перемог, якби не було відповідне відношення ректорату до студентів, до спортсменів. Наші студенти виступають і по кікбоксингу, і по воєнно-спортивному борю, і по тхеквондо. Тобто за цей період підготовлено у нас 2 мастера спорту міжнародного класу, 11 мастерів спорту, 35 розрядників першого і 18 кандидатів мастера спорту. Тобто це благодаря тому, що тут відкриті зали. Наступного разу засвідчити свою міць і силу духу студентам випаде нагода вже у грудні, під час Кубку України, що відбудеться у Черкасах. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Ну а на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава та корисна інформація. Дякую, що з нами та залишайтесь на АТВ.